Ех, субота! Ось сьогодні буду бігати в садку. От подивіться. Бачите, що значить великий свіз? От мені треба пройти в льох, і я буду собі йти по-сухому, взагалі без ніяких проблем. Буду дивитися на свої міксбордери осінні, на свою оранжерейку. Дивіться, боже, які кольори. А? І ось буду заходити в свій льох. От бачите, зелене. Про це теж може піти мова на вебінарі. Треба розібрати, щоб ви знали. А оце у мене стоїть сідр. Смачний був. От подивіться на димохід. Бачите, з північної сторони зелене. І він чорний, бачите? Це тому, що в штукатурці є фунгіциди. Але коли з дощами вони вимиваються, а потім північна сторона не має сонця недостатньо, от починається так. Живемо ми під лісом, багато дерев, напівтінь, і це здається в знаки. Ось чому я більше люблю цеглу. А ось це все, друзі, оце все, це водорослі. От вони ростуть. Це змивається фунгіцидом, мідний купорос, железний купорос. Ну, железний він жовтізну дасть, мідний купорос. Тобто або фунгіцидом це можна прибрати. Але дивіться, це льох і немає свісу. А ось північна сторона, великий свіс і ніяких проблем. Тому утеплювач підбирається під фінішне оздоблення. А оздоблення фасаду треба враховувати з архітектурою будинку. Тому, коли я бачу плаский дах з фарбованим фасадом поштукатуреним, це не смішно.